Представники лабораторії соціологічних та політичних досліджень Національного університету Одеська юридична академія взяли участь у проведенні незалежного опитування серед одеситів 6 по 9 серпня. Головною метою проекту стало виявлення найбільш актуальних соціальних проблем одеситів. Чем интересен этот опрос, что впервые, насколько нам известно, впервые в Украине была применена методика видеофиксации проведения каждого интервью. Для чего это важно и нужно? С целью повышения надежности и достоверности данных, получаемых в результате проведения социологических исследований. Мы знаем, что в Украине существует проблема недоверия к результатам социологических исследований. Мы путем повышения надежности и достоверности данных, естественно, как следствие, надеемся привести и к повышению доверия населения к результатам социологических исследований. Студенти мали при собі спеціальну мобільну відеокамеру та відповідні бланки з опитуванням. Камера розрахована на 6 годин роботи, тому кожна відповідь або ж відмова фіксувалася наочно. Більш того, молоді соціологи проходили тренінги з оволодінням новітніми приладами, аби уникнути питань під час безпосередньої роботи. Каждый интервьюер, естественно, знал о том, что происходит эта фиксация. Они прошли специальный тренинг, инструктаж по тому, как овладеть этой камерой, как ей пользоваться. Студенти мають можливість практикувати отримані знання в реальному житті. За словами студентки 4-го курсу, саме такі опитування допомагають більш детальніше освоїти професію та всі її нюанси. Студенти факультету психології, політології та соціології мають унікальну просто можливість проходити практику в лабораторії соціальних досліджень на базі нашого університету, зокрема на базі факультету психології, політології та соціології під керівництвом декана факультету і завідувача лабораторії. Все це, звичайно, завдяки ініціативі президента нашого університету Сергія Васильовича Ківалова. Результати досліджень поки обробляються та підраховуються викладачами факультету психології, політології та соціології Одеської юридичної академії.